Як відомо, ліванські дизайнери розбираються у кутюрній моді не гірше французьких. Всі вже встигли насолодитися чарівною колекцією Елі Сааба. А підбив підсумки тижня високої моди в Парижі Зухаїр Мурад, який представив нову колекцію Зухаїр Мурад «Кутюр весна-літо 2016». До неї увійшли півсотні вишуканих суконь, боді і брючні костюми. Прикрашена багатою вишивкою і королівським декором, кутюрна колекція ліванського дизайнера, як завжди, стала квінтесенцією всього ніжного і квіткового. Змінилася лише тематика. Минулого разу кутюр'є фантазував на тему «Зоряної ночі», а тепер його надихнули тенденції 19 століття і розкішні сади Версаля. Любов у клітці – таку назву отримала колекція Зухаїр Мурада «Кутюр весна-літо 2016». За любов, як завжди, у Мурада відповідали дуже пишні спідниці, затягнута талія, оголені плечі і неймовірний декор. А ось тема клітки знайшла відображення у відкритому погляду каркасу нарядів, а також металевих акцентах, тугих поясах і сталевих вінках, що прикрашали зачіски моделей. Мурад використовував кринолини і корсети. Нічим не прикрита структура цих елементів нагадувала прути кліток, а самі моделі ніби посипані квітами та схожі на райських птахів. Кольори дизайнер використовував найрізноманітніші, але натуральні. Приглушений лайм, блакитний, кораловий, блідозелений, античний рожевий і, звичайно ж, білий. Зрозуміло, найбільш довгоочікуваним і вражаючим моментом шоу став традиційний вихід нареченої. Пишна спідниця, глибоке декольте, розшита фата, нескінченний багатометровий шлейф. Вінчальний наряд став останнім штрихом до приголомшливої колекції.